Доброго дня. Добрий день вам. Ми з газети «Ехо». Ви не могли б нам підказати? Нам дзвонили місцеві люди і сказали, що нібито тут по вулицях масово випилюють дерева. Та випилювали отам. От а де? Як проїхати? Ну так йти наліво і прямо до школи. О, там школа і клуб. По тій дорозі? Так, да, по тій дорозі. Добре, дякую. Вам треба поїхати туди, вже по морський дом. Вон кладовище в нас читало, випиляли, посадки. А хто випиляє? Ну, а ви голову сільської ради питаєте? Голова сільської ради в нас тут. Вона дала дозвіл, акта на виконання робіт. У неї немає. Хто не треба. Наша голова сільської сказала, що оце, оцю, що біля контори і отам біля Житомирського дому, це ще домовилася Надія Вікторівна. Перед нею, попередне. Попередне. Чепурко, да. Надія Вікторівна домовилася, але щось помішало. Ну, отож там пиляла оце, бачите, одна деревина осталася. Тут Женя впав, тут на ліску і попився. І вони тоді зібрали все це діло і більш не пиляли. Ну, а це, прийшов, я не знаю, чи відновили вони цей договір. У нас опять почало пилюватися. Ага. Чи відновили цей випиляли. Договір, чи вони... Ну, чи є договір, чи є дозвіл, це потрібно вияснити. Там виясняти треба. Ні, не знаю. Ну, а про те, що пиляється, нашим людям не можна. Тут в межах села голова керує, а за межами то вже ж робота. Ось ми бачимо, тут дерева теж пиляли, ну, залишки берез, стовбурів трухлі, явно. Люди пиляли, відпочивали, ось такий у них стіл. Це у нас залишки колишнього радгоспу Луценка. Печаль, як каже наш верстальщик. Я пиляли, приїжджали, вони сказали, я не знаю ні фамилії, ні як звати, ні. Вони сказали, я спитала, хто ви? Вони кажуть, у нас дозвіл є, все є, ми пиляємо по дозволу, нам розрішили. Вони показували документи, просто сказали? Ні, ні. Ну вони ж не обов'язково повинні показувати, да, кожному свої ж документи. Thank you.
Ось такий страшний свічкарівський пейзаж, досить зловісний. Безумовно, все це випилювати потрібно, але чи є на все це дозволи, це інше питання. Ну, дізнаємось.